Доброго дня всім, мої передплатники та гості мого каналу. Дякую за маленьке спонсорство деяким людям, які надали мені ці ностальгічні шедеври. Мало хто міг дозволити придбати такі ось дива від інопланетного японського вторгнення в ті далекі роки. Світ змінюється. Але все одно ці фантастичні гаджети минулого століття тішать наші очі та слух. Даніель Дефо – подорож Гулівера до країни Ліліпутія, але тут навпаки. Ліліпути приїхали в гості до країни Гулівері. Вітаємо їх, наших маленьких несподіваних гостей. Будь ласка, підписуйтесь на канал, спонсоруйте хто чим може. А вам грошового процвітання та якнайшвидшого завершення війни. Україна в моєму, червоне серце, серце, назавжди. Слава Богу! Слава Україні! Сьогодні 3 березня. Поїзди потрапили клас. Номери 5, 55 і назад, 3, 3.
Ewigen Leuten zu tun.